Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білиш. Нотр-Дам у вогні. Які цінності вдалося врятувати під час пожежі у соборі Паризької Богоматері, а які втрачені назавжди? Повірили на слово. Суд відпустив Надію Савченко і Володимира Рубана чекати вироку на волі. Чому? Демонстрації проти вимирання. Лондон другу добу паралізований акціями екоактивістів. Як довго протестуватимуть? Собор Паризької Богоматері почнуть відбудовувати вже сьогодні, пообіцяв президент Еммануель Макрон. Допомогти відтворити святиню зголосилося чимало французів, як простих громадян, так і меценатів. Що врятували, що треба відбудовувати, дізнаємося від Олени Абрамович. Вона зараз у Парижі, з нами на зв'язку. Олена, вітаю, що вдалося з'ясувати? Вітаю, Наталія. Ми зараз перебуваємо перед головним входом до Нотр-Даму, і виглядає він непогано. Запаху диму тут уже не відчувається, кіптяви з цього боку теж немає. Ці дві вежі вогонь не зачепив, вони з каменю, як і увесь внутрішній каркас. А горіли фактично лише дерев'яна крівля та шпиль, який, до речі, значно молодший за сам собор. Його збудували під час останньої реставрації у 19 столітті, тож, кажуть, відбудують. Загалом пожежники дуже гарно попрацювали, їм вдалося уникнути обвалу кам'яної стелі, і саме тому не застосовували гасіння з допомогою вертольотів. Тренування з ліквідації пожеж у Нотр-Дам Париж проводив регулярно. Ось кадри ще за 1920-1930 роки. Тож усе йшло за чітким планом. До речі, допомагав пожежникам і робот. Він працював всередині храму. Це 500-кілограмова машина, яка призначена для роботи за умови високих температур. Ще один герой Нотр-Даму – капелан, який виніс терновий вінець Христа з палаючого храму. Він наполіг, щоб йому дозволили зайти всередину разом з пожежниками, коли ті рятували пам'ятки. Як боролися з пожежею, подивитися далі у моєму сюжеті. На ранок вівторка набережна Сени навколо собору досі перекрита. Сотні телекамер знімають з мосту, поряд з ними фото роблять туристи. Парижани мовчки спускаються до води і втирають сльози. Я не парижанка, мешкаю в околицях, але працюю тут. Сьогодні вранці вирішила зупинитися, віддати шану. Це важливо, це така трагедія. Це дійсно жахливо, величезна втрата. Я вирішив подивитися на власні очі, у якому стані наша святиня. Дзвінок про пожежу рятувальники отримали в 18:50 в понеділок. Менш ніж за годину вогонь знищив найвищий шпиль, який сягав майже 100 метрів. Ще година і дві третини даху згоріли вщент. З вогнем боролися 400 пожежників практично увесь час у прямому ефірі низки французьких та західних ЗМІ. Американський президент через твіттер закликав діяти швидко і застосовувати вертольоти. Та гасити собор, якому понад 8,5 сотень років, з повітря було неможливо. Це могло зруйнувати його повністю. Вогнеборці годинами виносили святині. Наразі вони на території Лувру. Настоятель собору регулярно звітував журналістам про стан спорту. Що вдалося наразі врятувати? Терновий вінець Ісуса Христа, туніку святого Людовика. Вогонь не дістався складів. Намагалися винести кілька картин, проте ви ж розумієте, великі полотна зняти було неможливо. Пожежу намагалися хоча б локалізувати понад 8 годин до 3-ї ночі. Повністю загасили близько 6-ї ранку. Парижани тим часом молилися. Видовище було настільки жахаючим, що мистецтвознавці вже перераховували ймовірно втрачені пам'ятки. Та вранці, коли стали оглядати собор, стало зрозуміло, кам'яний купол, заради якого пожежники не бажали скидати воду з повітря, захистив практично усе всередині. Дійсно, згоріла ця стела, згоріло дерев'яне перекриття, але, наприклад, чудом вижив цей орган, якому 600 років, унікальний великий орган Нотр-Дама з 8000 труб. І його ще наразі мусять демонтувати, тому що все одно залишається загроза того, що може дах під впливом цієї всієї води, які там назбирали ці частини, які частини перекриття, можуть впасти і пошкодити інструмент. Що спричинило загорання, з'ясовують. Про підпал мова не йде, кажуть в поліції. Полум'я спалахнуло на гори
вище і припускає, що загорілося риштування. Собор був під реставрацією. Буквально за кілька днів до цього зі шпилю зняли 16 скульптур, аби полегшити ремонт. Що в результаті і врятувало їх. Реставрувати Нотр-Дам планували протягом 20 років. Розпочали торік. Скільки часу піде на відбудову, ніхто поки не рахував. Але президент країни вже анонсував загальнонаціональний збір коштів на відновлення собору. І французи вже зголосилися зробити перші суттєві внески. Так бізнесмен Франсуа Анрі Піно пообіцяв пожертвувати 100 мільйонів євро. Про двічі більшу допомогу – 200 мільйонів євро – оголосив інвестор Бернар Арно. Мер Парижа планує організувати міжнародну конференцію зі збору коштів. А влада регіону Іль-де-Франс виділить близько 10 мільйонів євро на термінові роботи з відновлення собору. З Парижа Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». І вже 700 мільйонів євро пожертвувань менш ніж за добу вдалося зібрати на реставрацію собору Паризької Богоматері. Кошти виділяє як міська влада, так і приватні меценати. Серед них косметична компанія «Лореаль», нафтова корпорація «Тотал» та найбагатша людина Франції – власник модного будинку «Луї Вуітон» Бернар Арно. Як вам не соромно? Це ганьба. Саме так відреагувала на допис у Твіттері політолога Тараса Березівця посол Франції в Україні Ізабель Дюмон. Я нагадаю, Березовець виклав пост, у якому написав, цитую, «Президентові Франції пощастило, що після візиту Володимира Зеленського спалахнув тільки собор Паризької Богоматері». Допис політолог вже видалив, але висловив здивування, чому його думку критикують представники демократичної Франції. Тристороння домовленість щодо теледебатів. Штаби кандидатів у президенти України уклали договір із НСК «Олімпійський» на проведення дебатів 19 квітня. Про це сьогодні повідомили у штабі кандидата Петра Порошенка. За словами речника штабу Олега Медведєва, сьогодні ввечері сторони мають провести перемовини щодо формату дискусії, а також узгодити час проведення дебатів. Поки що домовлено про оренду стадіону. На цілий день чи на якийсь? Чесно кажучи, не знаю. Ну, думаю, з достатнім запасом часу для того, щоб можна туди було зайти і підготуватися. І є дві концепції. Їх якось треба привести до спільного знаменника. Станом на цю хвилину у штабі кандидата у президенти Володимира Зеленського інформацію щодо укладення тристоронньої угоди та проведення переговорів між штабами не підтвердили, однак і не спростували. Деталі щодо проведення дебатів у штабі пообіцяли оприлюднити у найближчі кілька годин. Соціологи дослідили настрої виборців напередодні другого туру президентських перегонів. Опитування показало, що стабільність у поглядах прихильників обох кандидатів. Ті, хто голосував за Зеленського, підтримують його знову, а прибічники чинного президента віддадуть голос на його користь і у другому раунді. Окрім того, фахівці відстежили електоральні настрої щодо прийдешніх парламентських виборів. Тож, кого обирають громадяни? Далі у сюжеті. За висновками соціологів, станом на сьогодні голоси респондентів розподілилися наступним чином. Майже 48,5% опитаних готові підтримати Володимира Зеленського. 17% – Петра Порошенка. Втім, приблизно 18% респондентів ще з кандидатом не визначилися. А близько 9% відмовилися назвати свого обранця. Понад 6% схильні вибори проігнорувати. А більш ніж 1,5% взагалі хочуть зіпсувати бюлетені. Не оминули соціологи і майбутні вибори в Раду. Якби вони відбувалися цього місяця, то серед тих, хто точно голосуватиме і вже визначився із політичною силою, найбільше респондентів віддають свій голос партії «Слуга народу» – майже 26%. Друге місце посіла опозиційна платформа «За життя» із показником майже 16%. На третій позиції – блок Петра Порошенка. Його результат – близько 14%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – трохи більше, як 12%. П'ята і шоста сходинки за партіями «Громадянська позиція» та «Сила і честь». Їхній рейтинг – прохідні 5%. До того ж, фахівці запевняють саме думки тих, хто вже визначився у своїх симпатіях і є найближчими до реальних показників.
Запобігти фальсифікаціям на виборах президента у другому турі влада має забезпечити прозорість проведення голосування 21 квітня. Про це заявив засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. За словами нардепа, кандидати, зокрема, мають забезпечити комплектацію своїми представниками дільничних виборчих комісій. У поліцилі вважають, що прозоре голосування стане підґрунтям для проведення майбутніх парламентських перегонів. Выборы должны пройти честно, чтобы люди восприняли выбор, что это выбрали президента. Никто не украл этот выбор, никто не фальсифицировал. А мы видим, попытки такие есть, когда идет некомплектация окружных и участковых комиссий со стороны действующего пока еще президента. И это вот тревожный сигнал о том, что могут быть сорваны выборы на этих участках, в этих округах. Самое главное, чтобы выборы прошли честно, и люди восприняли этот выбор. А вызов первый – это, конечно, завершение войны и приход мира. И здесь придется делать непопулярное, может быть, для националистов, но крайне важное для людей в стране шаги. И мы готовы к этому. Наша политическая сила на парламентских выборах идет четкой программой, что мы приносим мир в страну. Это то, что хотят люди. Это главный вызов, который будет стоять перед после смены власти. На передовій сьогодні зафіксували 5 обстрілів, майже всі із забороненою зброєю. Ніхто із оборонців не постраждав. Найбільше бойовики дошкуляють армійцям на Донеччині. Ірина Баглай побувала на позиціях біля Мар'їнки і бачила все на власні очі. Мар'їнка – місто, по якому пролягає лінія фронту. Із його вулиць добре видно околиці окупованого Донецька. Українські бійці тут тримають оборону впритул до позицій бойовиків. Навіть можна роздивитися їхні окопи. Ну, звідтам переважно стрілкотня, там десь далі крупнокалібр не працює. В лісі вже самому. В основному в день працюють снайпери. Поодинокі вистріли, все. Вони висліджують, коли висовують голову і все, і одразу спрацьовують. Підтвердити слова командира ворожі стрільці не забарилися. Можуть їх накидати вогнем. Все, поприсідайте. Вітя, Вітя, виводь їх звідси, бо зараз, якщо вони під свальниками накриють, ми звідси не вийдемо. Виходьте на присядки. Попри білий день, нам доводиться ось так ховатися за укріпленнями. Бойовики відкривають вогонь в наш бік, щойно побачили пересування. Ліс, який ми спробували роздивитися, ховає мінометні вогневі точки ворога. З лісу працюють мінометами. Далі, з глибини. Міни. 82-й РПГ-шні заряди. Це що? Ну, це десь міна прилетіла. Це одиночний. Міна могла прилетіти просто перекручена на РПГ. Стріляють наосліп. Із такої саморобки влучити в ціль складно, тому здебільшого вибухають міни в житловому секторі. На днях 3 міни в нас лягло вже в мирне населення, де проживає. Прямо на дорогу асфальтовано. То вони то з мінометів були вже. Відвести вогонь від мирних жителів і не дозволити зайняти нейтральну зону ворогові. Піхотинці Королівської 24-ї бригади просунулися вперед, повернули під український прапор ще кілометр землі, де до того бойовики облаштовували засідки і заміновували територію. Противотанкові міни, поле, ще не був пророблений прохід в ньому. І відповідно були виявлені протипіхотні міни, МОН-50, 90. Сотка. Це російського виробництва. То, що ми бачимо, це часто ціна на протипіхотних мінах ПМН-2, які здобуваються. У нас на озброєнні таких боєприпасів немає. Облаштовувати траншеї і окопи нашим бійцям доводиться під вогнем. Але, як кажуть на фронті, чим глибше копаєш, тим довше живеш. Відстань триматися метрів 10-15 друг від друга. Якщо будете йти толпою, то всі попадете під ворожий вогонь. Ірина Баглай, Богдан Саврудський, Віталій Юденко із Донецької області. Подробиці телеканал «Інтер». Вдатися до примусових заходів щодо Росії вимагає Україна від Міжнародного трибуналу із морського права. Пропонують це для звільнення українських моряків і суден, захоплених Федерацією восени минулого року. Відповідний запит уже надіслано, про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці президент Петро Порошенко. Він зазначив, процес над українськими моряками у Москві – переконливий доказ того, що Росія продовжує демонструвати неповагу до прав людини.
Уже з понеділка позафракційний депутат Надія Савченко обіцяє з'явитися у залі Верховної Ради. Каже, боротиметься за повне своє виправдання. Нагадаю, цієї ночі Броварський райсуд не продовжив запобіжного заходу утримання під вартою для Савченко, які закидають планування теракту в урядовому кварталі, та її спільника Володимира Рубана. У СІЗО вони перебували понад рік. На підставі ухвали апеляційного суду Чернігівської області строк перебування під вартою обвинувачених Савченко Надії Вікторівни і Рубана Володимира Володимировича був продовжений по 15 квітня 2019 року. І цей час збіг. Суд звільняє обвинувачених Рубана Володимира Володимировича і Савченко Надію Вікторівну з під варти. На Володимира Зеленського готували замах у його маєтку під Києвом. Такі сенсаційні повідомлення розбурхали сьогодні соцмережі та навіть з'явилися у деяких ЗМІ. Утім, пізніше з'ясувалося, що замах планували на іншу людину. Яку про це у наступному матеріалі. Першим про трьох злочинців із важким кулеметом біля будинку Володимира Зеленського в Іванковичах повідомив народний депутат і радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбуці. Навіть оприлюднив про це оперативне відео. На ньому спецпризначенці затримують когось на трасі, а також обшуковують інші машини. В цьому джипі виявився кулемет. У поліції слова народного обранця підтвердили. Частково. Справді, правоохоронці затримали злочинну групу, що в Іванковичах планувало вбивство з кулемета. Проте кого саме, слідчі не розголошують. Затримали трьох чоловіків, які готувались до скоєння тяжкого злочину, а саме навмисного вбивства. Прізвище людини, на яку намагались вчинити це вбивство і вчинити цей замах, ми не розголошуємо. Після розголосу в ЗМІ в обласній прокуратурі повідомили більше. Кажуть, про замах на вбивство Володимира Зеленського не йдеться. Дійсно, оскільки цих осіб затримували в лісі поблизу села Іванковичі, а багатьом засобам масової інформації відомо, що сім'я одного із кандидатів президента України, а саме Володимира Зеленського, проживає в Іванковичах, деякі ЗМІ почали трактувати дану подію як можливий замах вказаними особами на життя даного кандидата. Зазначу, що це не відповідає дійсності, оскільки ці особи дійсно готувалися до вчинення особливо тяжкого злочину, але стосовно іншої особи. Прізвище на камеру не назвали, лише уточнили, вбити хотіли іншого Володимира, людину широко відому в українському кримінальному світі. Руслан Сміщук, Василь Миневщуков, подробиці, телеканал «Інтер». Заборгованість Фонду соціального страхування перед громадянами продовжує зростати. Саме через це у головному офісі відомства відбулася термінова нарада. У ній взяли участь представники Міністерства соцполітики та інших профільних структур. За словами ініціаторів зустрічі, держава майже повністю заморозила соціальні виплати. Це стосується і лікарняних, і виплат матерям, і навіть державної допомоги на поховання. У фонді на це відповіли, не мають повноважень платити більше. Більше, адже повністю залежні від влади. Ми екстрено приїхали сюди, непосередньо в головний офіс фонду, щоб тут на місці розібратися в тих сьогодні системних ошибках, які допущені властю, привели к тому, що зараз вже 1,6 мільярдів гривень задовженості перед людьми. І ми бачимо осінню, якщо не приймати зараз срочних реанімаційних мер, задовженість буде більше 3 мільярдів. К кінцю року вони можуть взагалі паралізувати виплати лікарських, виплати при народженні дитини. Тому ми пропонували свій план дій. Це пересмотр єдиного соціального взносу, це срочне зараз перерозподілення доходних частей фонду. Я буду тримати на контролі, руку на пульсі вирішення цієї проблеми. І всі ті мільйони людей, які сьогодні потребують лікарняні, які потребують кошти для поховання, і наші дорогі мамочки, які збираються або народили, обов'язково отримають, я гарантую, я Каплін Сергій Миколайович, гарантую, як керівник комітету, вирішення цього питання. Нам потрібно сьогодні зробити ставку на розвиток
вітчизняного виробництва, на реіндустріалізацію. Досить знищувати фабрики і заводи. Треба зробити ставку на створення доданої вартості, на валовий внутрішній продукт. Разом всім взятися і працювати. Інклюзивне виборче право. Федеральний конституційний суд Німеччини дозволив людям із психічними захворюваннями і вадами розвитку, яким суд призначив опікуна, брати участь у виборах, визнавши загальну заборону на голосування неконституційною. Детальніше розкаже Тетяна Логунова. Плюс 80 тисяч потенційних виборців. Конституційний суд Німеччини дозволив громадянам, які перебувають під повною опікою, обирати парламент. І не тільки німецький Бундестаг, але й європейський. Рішення стосується, перш за все, людей з вадами розвитку, психічними розладами і захворюваннями, яким суд призначив офіційного опікуна. Раніше вони не мали права голосувати на виборах до Бундестагу та Європарламенту. Віднині зможуть, щоправда, не всі. Конституційний суд визнав заборону обирати такою, що суперечить основному закону, і постановив кожен окремий випадок розглядати індивідуально. Повна заборона неможлива, повний дозвіл теж. Конституційний суд вважає, позбавити права обирати можна, але тільки тих громадян, які є повністю недієздатними і взагалі не можуть брати участь у політичному дискурсі. Усі інші можуть подати відповідні запити, будуть включені до списків виборців. Відповідні зміни до виборчого законодавства вже ухвалив і Бундестаг. Вони набудуть чинності у липні, тобто вже після виборів до Європарламенту, що призначені на травень. Тож Конституційний суд окремим рішенням дозволив громадянам, які перебувають під повною опікою, проголосувати до того, як це дозволить закон. І зобов'язав відповідні органи забезпечити їхню участь у виборах до Європарламенту. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». На Одещині у селі Маяки учень 9 класу приніс у школу балончик із перцевим газом і розбризкав його у коридорі. У результаті 36 підлітків зазнали опіків дихальних шляхів. Постраждалих доправили у лікарню, згодом більшу частину виписали. 10-м досі надають допомогу. Балончик поліція вилучила. Я нагадаю, напередодні з Черкаської гімназії госпіталізували 75 дітей зі схожими симптомами. Після того, як у коридорі один із учнів розбризкав перцевий газ. Симптоми які були? Головокруження, головна боль, тошнота. Один или два ребенка була небольшая рвота. І це було таке кратковременне, видно, там газ уже небольшое количество його було в коридорі, коли вони вдохнули. Поэтому особого воздействия на організм оно не дало. На Львівщині згоріло домашнє господарство активістки. На думку жінки, це підпал через її непримиренну позицію щодо знищення лісу. Більше знає Христина Гашенко. Обгорілі стіни – все, що залишилося від хліва на подвір'ї Ольги Масловської. Разом із будівлею у вогні загинули і свійські тварини. Зайнялися сусідські приміщення. Ми рятували шлангом, але вогонь був дуже великої сили. Перекриття згоріло, хлібове перекриття і перекриття гаражу згоріло. Весь дах, шифер, все згоріло. Родичі й сама Ольга Масловська упевнені, хлів підпалили. Неподалік невідомі залишили пляшки з бензином. Ми здибали три бутилки з-під пива бензиною. Одна бутилка була збита, дві бутилки були рідина від бензини. Вони перекидали сюди, перекидали через той новий сарай спочатку. Вони перекинули туди. Бачили, що там не видно вогню, вони зразу тоді підпалили. Якщо можна туди показати, вони підпалили перше шопу. Як каже жінка, хліб підпалили саме через її громадську позицію. Адже вона постійно звертається зі скаргами до правоохоронців на незаконне вирубування лісу. Дуб, сосна, ясень. Ну і граб, дуже багато грабу вирізають. Ті, як кажуть, деякі матеріали йде, як кажуть, на двері, на такі, на будівельні матеріали, да. Іде останнє на продаж, наприклад, там дрова. То все. Їм то просто не сподобалося лісникам, що я їм просто перейшла дорогу. Взимку дім активістки вже намагались підпалити. Жінка каже, одного з чоловіків упізнала, то був місцевий лісник. Та чи так це насправді, у поліції не коментують.
Правоохоронці вже встановили особу, яка причетна до першої події. Ним виявився місцевий мешканець. Йому вже оголошено про підозру. Щодо другого факту, наразі триває досудове розслідування. Те, що підпали будинків та машин противників нищення лісів на Львівщині, справа звична, підтверджує і активіст Віталій Майборода. Місто Славського запідозрили, що працівниця Славського лісгоспу Харів нібито надає інформацію громадським активістам. Лісів вона була підпалена, в неї машина, згоріла частина будинку. Другобич, там майстер лісу Дмитришин постійно виявляє порушення, зокрема рубки. Йому підпалюють також машину. Ця ділянка лісу неподалік села. Під пилу потрапили дуби, сосни, ясини. Всього Ольга Масловська нарахувала майже півсотні дерев. Про це заявила у правоохоронні органи. Але екоінспектори, які навідались до лісу із перевіркою, кримінальної вирубки не виявили. Ці об'єкти, які вона стверджувала, що там відбуваються самовільні рубки, там по факту є в нас болота і жодної самовільної рубки там немає. Вирубки відбуваються в відповідності до погоджених планів з відповідними правоустановчими документами. Після інциденту зі своєю перевіркою у Глухів приїхали представники обласного управління лісового та мисливського господарства. Чи побачили незаконні вирубування, поки що невідомо. Результатів інспекції ще немає. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. $1.5 мільярда за рахунок двосторонньої торгівлі зі Словацькою республікою. Такі дані навів прем'єр-міністр України. Сьогодні Володимир Гройсман зустрівся з очільником словацького уряду Петером Пелегріні. Обговорювали поглиблення співпраці в економічній, енергетичній галузях та підписали нову дорожню карту щодо сполучення між країнами. Крім того, за словами Гройсмана, Словаччина й надалі готова підтримувати Україну у питанні санкцій проти Росії. Ми можемо поглиблювати нашу співпрацю, в тому числі збільшуючи обсяги двосторонньої торгівлі, розширюючи взагалі нашу кооперацію. Ми підняли питання інфраструктури. І я хочу подякувати сьогодні пану прем'єр-міністру. Ми дуже швидко прийняли рішення про відновлення авіасполучення між аеропортом Ужгород і рештою світу і України. І це стало можливим тільки тому, що пан прем'єр-міністр і словацька сторона дуже швидко, по-діловому підійшли до вирішення цього питання. Ми говорили про покращення ситуації на пунктах пропуску і можливості відкриття нових пунктів пропуску, які будуть сприяти нашій інфраструктурній інтеграції. У Запоріжжі спеціалізована антикорупційна прокуратура вже втретє зриває дебати у судовому слуханні проти директора Запорізького титано-магнієвого комбінату. САП звинувачує його у нецільовому використанні грошей. Однак захисники заявляють, доказів прокурори не мають. У суд не з'являються, бояться програти справу. Подробиці знають мої колеги. Уже втретє в одному з районних судів Запоріжжя намагаються перейти до останнього етапу слухань – дебатів. Однак місце державного обвинувачення вкотре порожнє. Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури знову зірвали засідання. Причина – начебто надзвичайна зайнятість. Щоправда, згідно з розкладом справ у САП, представники цієї структури, які повинні бути на слуханнях, і сьогодні, і наступні кілька днів – вільні. Я хочу звернути увагу, колеги, на те, що на 17-те число участі прокурора Сидоренко не в жодному засіданні не призначено. На 19 число на сьогоднішнє число немає, і на 19 так само немає. Я хочу зазначити, що ця інформація була створена ще заздалегідь. Тобто прокурори навіть і не планували, згідно відповідних відомостей, навіть приймати участь у нашому засіданні. Дійсно, по факту у нас є незрозуміла позиція сторони обвинувачення з приводу і бажання приймати участь у подальшому розгляду справи, зокрема у судових дебатів. Адвокат захисту переконаний, за рік слідства і 2,5 роки судових розглядів спеціалізована антикорупційна прокуратура так і не знайшла доказів провини директора Запорізького титано-магнієвого комбінату Володимира Сивака. Йому, нагадаю, інкримінують нецільове використання грошей підприємства. За словами захисника, усі без винятку свідки і експерт, залучені САП, підтвердили, усі дії директора підприємства були законними. Експерт, який був залучений на стороні обвинувачення, він повністю спростував
повністю обвинувачені як таке. Він казав, що жодних збитків підприємству не завдано, інтереси держави не порушені, жодної безповоротної втрати активів підприємства не відбулося, вини Сивака немає. Це було останнє засідання, коли з'явився прокурор. Після цього жодної участі він в засіданні не бере. Володимир Сивак очолив підприємство, коли воно фактично було в стані занепаду. Тепер комбінат стабільно працює, виплачує дивіденди державі. За останні 5 років до бюджету України перерахував понад 1 мільярд гривень. Отримав міжнародні сертифікати на свою продукцію і успішно продає її за кордоном. Замовниками стали найбільші міжнародні корпорації. Підприємство существує давно, стабільно і безпроблемно развивается в последнее время. Особенно это стало заметно с приходом команды, которая сейчас управляет предприятием. И с часу створения САП его керівник Назар Холодницкий активно використовував справу директора ЗТМК як інструмент для самопіару, кажуть адвокати Володимира Сивака. Спочатку прокуратура всіляко намагалася прискорити розгляд справи. Та коли стало зрозуміло, що доказів провини директора комбінату немає, так само як і шансів виграти суд, почали заткувати і усіляко затягувати процес. Підноготних може бути багато. Одна із таких підноготних, як варіант, це прокурори пытается умышленно затянуть ход процесса с целью дождаться запуска работы антикоррупционного суда. Я полагаю, что по самым скромным прогнозам такой запуск может состояться к середине, а то и ближе к концу лета. Вместе с тем, умышленное неприбытие прокуроров в заседание для участия в дебатах, безусловно, нарушает базовые принципы равенства и состязательности сторон. Адвокати заявляють, доки працівники спеціалізованої антикорупційної прокуратури намагаються врятувати свої посади та репутацію, директор Запорізького титано-магнієвого комбінату майже 4 роки живе під загрозою кримінального покарання. Наступне судове засідання призначене на 19 квітня. Чи з'являться прокурори САП на дебати, цього разу невідомо. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя. В Одесі пожежа у обласній психіатричній лікарні зайнялося у чоловічому відділенні. За даними надзвичайників, горіла одноповерхова будівля площею близько 500 квадратів. Усередині будівлі було багато дерев'яних конструкцій, тому вогонь швидко поширювався. Ліквідувати пожежу вдалося протягом години. Із лікарні евакуювали 60 людей – це персонал та пацієнти. Зараз причини та збиток внаслідок пожежі встановлюються. Загиблих та постраждалих внаслідок пожежі немає. Спрагле село. Жителі Добрівки, що на Закарпатті, вже кілька років не мають питної води. У колодязях вона зіпсувалася. Причиною люди вважають звалище, на яке звозять непотріб з усього району. Тож вимагають або прибрати полігон, або провести у село воду. Що каже обласна влада, дізналася Мар'яна Мартин. Колодязь біля батьківської хати Марія Лівак пам'ятає з дитинства. Після тяжкої роботи завжди бігла сюди, аби втамувати спрагу. Нині набирає воду й одразу виливає. Бачите, який колір цієї води? Є багато жовтизни. Дуже погана вода і присмак поганої води і все. Вона не пригодна для приготування їжі. Така ж вода і у сусідів. Використовують її хіба для поливу. У ванній кімнаті встановили спеціальні фільтри. І міняти їх доводиться що 2 тижні. Оце йому 3 неділі на цьому фільтру. Хоча його роботоспособність мінімум 2 місяці повинна бути. Мешканці Добрівки здавали воду на аналіз. Виявилось, вона для пиття непридатна. Люди переконані, усе через районне сміттєзвалище, адже на його території протікає канал, а непотріб сюди везуть з усього Іршавського району. Обсяги мусорної свалки зросли, я навіть не знаю скільки. Куча криз сюди в двори заходила. Це все хвороби. Звалище у Добрівці ще з 60-х років. У 2010-му приватний підприємець зареєстрував полігон. Знайшов іноземного інвестора. Планував зробити сміттєпереробну станцію. Однак відповідне обладнання заблокували на митниці, а фінансування призупинили. Відтак реалізувати задумане поки що не вдалося. Однак же в червні, каже, сподівається відновити повноцінну роботу. Є підтвердження Словацького банку, що можуть продовжити фінансувати даний проєкт. Передбачено в проєкті касету ізольовану. Будуть надходження коштів. Ми почнемо з цієї касети. Сільський голова розповідає, зробити, щоб запрацював полігон, а у селі була питна вода, можна. Але для цього потрібно щонайменше 1,5 мільйона гривень. Як кажуть, проблемою, що от у нас в селі треба би
побудувати водогін, артезіанський, зробити артезіанський колодязь. Але, як кажуть, восени не там. Чому? Розумієте, чому справа? Ми звернулися до керівництва області, але на даний час вже 5 років вони не реагують на наші слова. 150 тисяч гривень готові виділити з бюджету села. Кошти пообіцяли і в районі. Та цього замало. Чекають на допомогу з обласної казни. Обласна державна адміністрація має виділити кошти для будівництва того водогону. Тому що всі комісії там вже були, люди вже дивилися, реально проблема існує. Минулого року коштів на водогін так і не виділили. Однак жителі сподіваються, що їм все-таки допоможуть. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Другий день масштабних акцій у центрі Лондона. Поліція затримала понад сотню людей. Тисячі активістів протестують проти кліматичних змін і закликають уряд робити більше для збереження планети. Скільки часу мітингуватимуть і як до цього ставляться лондонці, розповість наш британський кореспондент Світлана Чернецька. За минулу ніч у центрі Лондона повиростали десятки наметів. Протестувальники облаштовують побут. На вулицях з'являються імпровізовані кухні та медпункти. Ці люди тут надовго. Наступні 2 тижні завдання активістів – привернути якомога більше уваги до кліматичних проблем. Тисячі людей паралізували центр столиці. Вони окуповують головні площі і блокують мости. Є й акти вандалізму. Протестувальники навмисне пошкоджують фасад нафтового гіганта Shell. Адже що більше людей затримає поліція, то більше новин у пресі про цю акцію. Вони крадуть майбутнє цієї планети у ваших дітей, моїх дітей та своїх дітей. Правоохоронці затримали понад сотню активістів, більшість – за порушення громадського порядку. 5 інкримінують зумисне пошкодження власності. Протестувальників зобов'язали покинути мости та площі. Скотланд-Ярд обмежив протест лише одним сквером – біля мармурової арки. Утім, незважаючи на арешти та обмеження, масштаби акції не зменшуються. Наразі це найважливіша проблема. Забудьте про Брекзит, адже яка різниця, що відбувається, якщо у нас немає майбутнього? Ми мусимо щось змінити, якщо хочемо, щоб людство і надалі продовжувало щасливо жити на землі. Деякі протестувальники приклеїли себе до вантажівки, щоб її не забрали з мосту. Блокування центральних доріг Лондона організатори вважають ключовим елементом протесту. Вони вважають, що таким чином акція вплине на життя максимальної кількості людей. Останні 30-40 років людство намагалося впоратися з кліматичними змінами і нічого не сталося. Тож це єдине, що нам залишилося робити – кричати людям в обличчя, що це кінець. Незручності вже відчули тисячі людей. Багатьом доводиться змінювати маршрут та витрачати вдвічі та втричі більше часу, щоб дістатися на роботу. Я вважаю, що це даремна трата часу. Чого вони збираються досягти? Думаю, що зможуть вони небагато. Організаторами акції виступила група «Повстання проти вимирання». Вони вимагають від уряду до 2025 року скоротити викиди двоокису вуглецю до нуля. Влада ж, запевняє, робить усе можливе і так само переймається майбутнім планети. До кінця квітня протестувальники збираються продовжувати свою акцію непокори. Її надалі планують проводити одразу в кількох точках Лондона. Крім того, подібні протести планують і в десятках інших міст світу. Світлана Чернецька, Валентин Біеліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Гроші в обмін на демократію. США готові надати Венесуелі астрономічну суму у разі, якщо Ніколас Мадуро, який очолює Україну, піде у відставку. Скільки саме і чи спрацює цей план? Дмитро Анопченко знає усі подробиці. У цій будівлі, розташованій просто по сусідству з Білим домом, думають не тільки про фінанси країни. Мінфін США – одна з ключових структур, через яку здійснюється зовнішня політика. Бо того ми пряником, тобто і за допомогою санкцій, якщо треба, і використовуючи фінансову допомогу. Наприклад, цими днями казначейство внесло в чорний список чергові компанії з Венесуели. А тепер в інтерв'ю Fox News Business міністр фінансів країни оголосив, США разом із союзниками виділять цій країні рекордні 10 мільярдів доларів в разі відставки. Я провів за останні дні низку зустрічей з союзниками з цього питання, і ми обговорювали пакет заходів із фінансового сприяння на 10 мільярдів доларів, тому нам буде що запропонувати народу Венесуели, щойно відбудеться зміна влади.
А щоб зрозуміти, багато це чи мало, варто згадати, що у всієї Венесуели зараз золотовалютних резервів залишилося всього на 8,5 мільярдів доларів. Тобто це менше, ніж один єдиний транш, який тут у Мінфіні США готові виділити. І при цьому навіть на 10 мільярдах Сполучені Штати прагнуть не зупинятися. На недавніх слуханнях в Конгресі, де обговорювався бюджет країни на 2020-й, держсекретар Помпео прямо сказав, для відновлення Венесуели будуть потрібні інвестиції в розмірі до 50 мільярдів. Зрозуміло, що це не тільки гроші США, цю суму мають зібрати у складчину від усіх країн, хто заявив про підтримку опозиції, і в першу чергу ЄС. Але основним донором все ж готові стати Штати. За однієї лише умови, якщо у Венесуелі все ж зміниться влада. Але коли це станеться, величезне питання. Адже попри всі заяви із Каракаса, мовляв, Сполучені Штати готують інтервенцію, керівник американського посольства у Венесуелі Джеймс Сторі зізнався зараз агентству Reuters, Сполучені Штати не мають якихось конкретних термінів. Він сказав, цитую, не існує якогось конкретного графіка повернення до демократії. Але колись це обов'язково станеться. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Прорив у медицині. Науковці університету Тель-Авіва вперше створили живе серце за допомогою 3D-принтера. Докладно про революційну технологію та прогнози щодо того, коли таке серце стане доступним для пацієнтів. Дізнаємося далі. Це серце розміром лише з вишню. І підійде воно хіба що кролику. Утім, це справжня революція в медичних технологіях. Уперше повноцінний орган разом із клітинами, судинами, шлуночками і камерами надрукували на 3D-принтері з матеріалів, взятих у людини. Уперше ми відтворили матеріал і клітини самого пацієнта. Наскільки нам відомо, раніше для друку на 3D-принтері використовували синтетичні матеріали. Ця технологія дозволить запобігти відторгненню органа при пересадці. 3D-друк, який ми розробили, заснований на біопсії, вилученні у пацієнта живих клітин і тканин. Ми взяли для цього жирову тканину. Шар за шаром маленьке серце принтер створив лише за 3,5 години. Учені вже наштампували з десяток таких органів. Перш ніж їх пересадять у живий організм, знадобиться ще чимало роботи. Наступний етап – удосконалення серця в лабораторії. Необхідно, щоб клітини почали взаємодіяти одна з одною, надсилати електричні і хімічні сигнали та щоб м'язи могли синхронно скорочуватися і качати кров. За рік чи два дослідники планують пересадити ці моделі тваринам, кроликам чи щурам. Запевняють, технологія для людських сердець нічим не відрізняється. Я вірю, що за 10 років у кожній лікарні будуть принтери, які зможуть виробляти нові органи і тканини для пацієнтів. За словами ізраїльських науковців, їхнє відкриття незабаром дозволить створювати органи будь-якого розміру з клітин самого пацієнта. Анна Філь, телеканал «Інтер». Хто отримав Пулітцерівську премію? Скільки американців подивилися прем'єру останнього сезону «Гри престолів» та як рятувальники дістали дитину з вузького 30-метрового колодязя? Про це та інше у нашому огляді. У США вручили Пулітцерівську премію. Найпрестижнішу нагороду в галузі журналістики отримали видання Wall Street Journal і New York Times за репортажі про президента США Дональда Трампа. Йдеться про розслідування щодо таємних виплат за мовчання жінкам, які мали зв'язок із Трампом, а також розкриття податкових схем родини президента. Крім того, відзначили журналістів Associated Press за висвітлення війни у Ємені. Нагороду за свої фото та репортажі з М'янми отримала агенція Reuters, але там заявили, що не святкуватимуть, допоки двох їхніх співробітників утримують у в'язниці цієї країни. Знову зламався. Урядовий літак Німеччини аварійно сів в аеропорту Берлін-Шенефельд. Екіпаж помітив несправності під час злету і вирішив повернутися до летовища. Пасажирів на борту не було. Під час приземлення бомбардір «Глобал» крилами зачепив злітну смугу. В аеропарку німецького уряду 14 літаків, частини з яких дуже старі. За останні півроку лайнери щонайменше 5 разів підводили своїх високопоставлених пасажирів. Німеччина відкрила найбільшу в акваторії Балтійського моря вітрову електростанцію. Аркона, за задумом, має стати ключовим проєктом для трансформації енергетичної галузі Німеччини після закриття усіх вугільних шахт. 60 вітрових турбін, побудованих усього за 3 місяці минулого року, вже виробляють 385 мегаватт електроенергії, що достатньо для потреб 400 тисяч будинків. Угоду про постачання енергії з оператором станції на 4 роки вже уклала французька енергетична компанія.
Дикий захід. В американському штаті Кентукі провели щорічний фестиваль шанувальників кулеметів. На подію з'їжджаються охочі з усієї Америки. Утім, кількість учасників обмежена. Тому у чергу записуються на 10 років уперед. Вперше захід провели у 1965-му. Тоді з'їхалося лише з десяток учасників. Усі були друзями організатора. Відтоді подія перетворилася на наймасштабніший фестиваль кулеметів у світі. 9 годин у ямі. В Індії врятували 5-річного хлопчика, який впав у вузький колодязь. Надзвичайна подія сталася цими вихідними у селі штату Утра-Прадеш. Малий зривав фрукти з дерева, коли впав у криницю. На диво, хлопчина уникнув травм. Він чув рятувальників і чітко виконував їхні вказівки. Дитину визволяли протягом 2 годин за допомогою мотузки. Прем'єру 8-го сезону «Гри престолів» у США подивилися рекордні 17,5 мільйонів телеглядачів. Такі дані наводить телеканал HBO, який транслює популярну фентезі-сагу. Попередній 7-й сезон, який вийшов 2 роки тому, зібрав на 500 000 менше. Раніше, за даними HBO, лише трейлер серіалу на усіх онлайн-платформах, включно з Twitter, YouTube та Facebook, протягом доби подивилося 81 мільйон людей. Першопрохідці – історія українського футболу. Книжку із такою промовистою назвою презентували на стадіоні імені Лобановського. Її автор – заслужений журналіст України Семен Случевський – розповідає про яскраві перемоги команди «Динамо Київ». На презентації була Ірина Розова. Першопрохідці українського футболу – Мунтян, Біба, Лобановський, Блохін – легенди футбольного клубу «Динамо Київ». Це ті, хто робив історію. У 61-му році минулого століття динамівці здобули золото на чемпіонаті Радянського Союзу. 17 октября 1961 року динамовці Києва – перші в історії совєтського футболу, перша дніпромосковська команда, яка вирвала из Москвы за 20, тогда было 25 лет чемпионатом Советского Союза, впервые вырвала и увезла золотые медали из Москвы. Вот это самое главное. Это было такое событие, тогда не было понятия фан, но болельщики, значит, тогда просто на стадионе имени Хрущева, олимпийский нынешний, НСК олимпийский, так, были деревянные такие скамейки, и люди, извините, подкладывали газеты. Так, так вот, все эти газеты ушли на факелы, и до сих пор это все есть. У книжку Семена Случевського увійшли 41 біографія гравців «Динамо Київ» із 1961 по 1975 роки. Загалом це хронологія українського футболу через призму життя тих, хто піднімав цей вид спорту. Жартівливо письменник порівняв київських футболістів із зірками світового кінематографу 20-го століття. Вадим Соснихин зліва, справа Стів Маккуін – звізда «Великолепна сімерка» і у інших фільмах Голлівуду. Воїнов Марчелло Мастрояні. А Воїнов був признаний лучшим полузащитником світу на чемпіонаті світу 58-го року. 41 біографія. Це герої 61-го року, герої 66-го, 68-го року і герої 74-го, 75-го року. Півзахисник Андрій Біба був серед тих, хто здобув чемпіонський титул у 61-му. Він досі пам'ятає ті настрої, відчуття, що панували на стадіоні в Москві після перемоги. Это было прекрасное зрелище, когда люди встали, все, что было под рукой, они зажгли, потушили свет. Это было великолепное зрелище. Но мы еще не понимали, что это такое, понимаете. Поэтому вот это великолепие осталось на всю жизнь. Я не думаю, что только у меня. У всех киевлян, у всех болельщиков, которые болели за нас. Семен Случевський планує дописати і видати ще 2 книжки про історію українського футболу, в якій розповість про найяскравіші сторінки аж до сьогодення. Ірина Розова, Сергій М'ясоєдов. Подробиці телеканал «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.